Напевно, єдине наразі дійсно творче подружжя, яким дівчанків, я не знаю, ще одного. Не Шевченки, ще Шевченки. Ну, Шевченки разом пишуть. Я думаю, це перше місце Дячанки і далі друге. Шановне товариство, торік я попереджав, що ми почали писати не роман, а цілу епопею. Це є один твір, єдиний, скажімо так, в 10 книгах. Значить, торік я вам показував, ну, десь отак, от тільки поніжжя. Це було 4 книги. Тут я вже показую тулуб, значить, це ще 3 книги. Значить, ми дісталися вже до 76-го року, бо попереду 3 наступні книги. Значить, що про них сказати? Ну, можна все-таки не про них, бо сьогодні тут для мене ця вечірка стала, чесно кажучи, вечіркою відкриттів. По-перше, я почув, що Золотий Бабай – це не тільки Владика Пранова, це ще й Логуші. Ні, не цікава історія, там не було, там просто ми мали нагороду, нагороджували, і з того всього там дуже цікаво. Бо Шкляр має гран Бабая, а я маю маленького Бабайчика. Тут пані ще одного має Бабайчика, не дасть збрехати. Потім я, значить, думав, що це я один додумався послати на конкурс під жіночим псевдонімом, виявляється ще один добродій, да. Так, ми і Орлін син Орлика, срібна статуетка, це ж я посилав як Ірина Роз'ятрана. Так що виявляється, не я один такий. Да. Так що я скажу, сьогодні у нас вечір відкриттів особисто для мене. Ну а для вас, може, значить, буде, як і для багатьох наших читачів, таке відкриття, що виявляється, це не набір романів, це просто цілісний твір, який не можна сприймати там окремо книга, одна, друга, третя, а треба читати, значить, від початку, як воно буде написано. Значить, ну, минулий віртуальний том, чотири книжки називалися «Від війни до війни». Цей другий віртуальний том називається «Мир у мир». Значить, да, тут вже завершилася Друга світова, і, значить, перша – це книга «Зневіри». Це охоплює час життя Сталіна, потім книга «Відлиги». Це якраз, так мовити, Хрущова, ну і книга «Застою». Ми її трошки закінчили раніше, чим вважаю, закінчився історичний застій. Але у нас там починаються далі процеси, ну, це внутрішня динаміка епопеї, так би мовити. Так що ось вам друга третинка наступного року. Чекайте на, так би мовити, вже завершення, на верхню частину. Ось, ну а тепер передаю слово моїй співавторці, вона теж щось скаже розумне. Я хотіла сказати, що ми пишемо в місті, но... Ще дочка допомагає. Ні, ми не прибігаємо. Це вона своє ім'я робить сама. Просто ми пишемо в місті, но у нас різні герої. Разные герои, у каждого свой герой, и мы пишем про каждый про своего героя, а потом, будем так говорить, советуемся и это самое, и выдаем главу за главой. Вот что тут типа такого. Но мне, если честно сказать, мне легче писать, чем говорить, потому что я как-то немножко боюсь публики. Вот. Все добре. Ну, я хотела еще, подожди, я хотела поблагодарить это пани Логуш и, будем так говорить, и коронацию слова в ее лице, ну, вот на сегодняшний день, потому что, в принципе, Тима пробивался очень, будем так говорить, очень жестоко, очень кроваво. Но, ты еще другого руку заявил. Да, значит, его... Да, он писал... Он писал тогда фантастику, а это самое, а вот благодаря... Да, а благодаря коронации слова мы перешли немножко на другой жанр, это жанр
исторического романа, авантюрно-исторического романа. Вот, поэтому вот будем так говорить, а потом я немножко подключилась. Ну і ще на завершення додав, що у Лева Миколаєвича Толстого у «Війні і мірі» нараховується 550 персонажів. Значить, у наших за 7 книжок у нас вже точно дійшло до 500 персонажів. Значить, далі будуть нові, так що не знаю, ми ще таки можливо і переплюнемо Лева Миколаєвича. Ну, не знаю, будемо намагатися, якщо це порахуємо і так, спробуємо податися хоча б на книгу рекордів України, бо знає. Ну, добрий час. Добре матеріально, так що дякуємо вам. Дякую.